Они мне все нравятся, роботи. Мені всі мої роботи подобаються, і я вклав у них душу. Тобто тут немає робіт, котрі мені б не подобались. Це перша персональна виставка Михайла Карабутова. Тут представлено близько 170 робіт традиційних і сучасних напрямків декоративно-житкового мистецтва, різанки і дряпанки та декоративні пано з природних матеріалів великодньої тематики. Сам майстер запевняє, найскладнішим є не різьблення по яєчній шкарлупі, а саме підготовка матеріалу до роботи. Некоторі роботи можна там за 2 години зробити. Деякі роботи можна зробити і за 2 години. Це недовго. Проте сам процес підготовки займає багато часу. Потрібно видути жовток та білок, замочити в спеціальному розчині, в білизні, аби прибрати внутрішню плівку. Потім висушити яйце. Воно десь 3-4 дні, а може і тиждень, дивлячись від вологості квартири або ж майстерні. Тільки потім можна працювати із шкаралупою. А потім тільки працювати вже зі шкаралупою. Роботи, представлені на виставці, збирались майстром 5 років. Подивитись на них завітало понад 100 містян, які впевнені, що експозиція оригінальна та неповторна. З цим згодна і Катерина Гойда. Дівчина випадково потрапила на відкриття. Проте ані трохи не шкодує, адже роботи Михайла Карабутова її приголомшили. Це дуже складно, це не просто яйце, це шкаралупа, котру дуже легко розбити, і вона постійно тріскається. Це дійсно дуже складно, але дуже красиво. Круто, що є люди, які вигадують щось нове і круте. Серед відвідувачів і Марія Стахорська. Дівчина дізналась про виставку через соціальні мережі. Розповідає, вражена роботами майстра. Вперше я це бачу, дуже сподобалось, незвичайно, такі насичені, об'ємні. Вперше бачу і тому вирішила прийти. Мені подобаються маленькі деталі, такі точні, які складають такий великий орнамент, незвичайний. Тобто один малюнок великий, але з маленьких деталей. Це дуже така кропітка робота і заслуговує на те, щоб приходили дивилися. Виставка триватиме до 17 квітня в Краєзнавчому музеї. Сам Михайло Карабутов впевнений, наступні роботи приголомшать миколаївців ще більше, адже вони будуть зроблені за допомогою хлору. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.